пішки від опівночі геть не вийде. Міжнародний автомобільний пункт пропуску з 0 годин буде тимчасово закритий. 115 пунктів пропуску через український кордон повністю зачиняються. Подолати міждержавну смугу можна буде лише на колесах. Карантинні обмеження, що силовикам надали, геть не обмежено було. Так що, уїхані? 10 на одного плавця. У столичному гідропарку копи з берега водою ганяли спортсмена у спідніх. Стіна диму і вогню. У Чорнобильській зоні на двох ділянках у чверть сотні гектарів третю добу палає ліс. Понеділок, 6 квітня, 18.15. Саме тепер в українській столиці карантинну пружину стиснули ще міцніше. Штрафи копи виписують щоразу на 17 тисяч, кажуть, що поки що гривень. У Миколаєві розстріляли бізнесмена, відомого у кримінальному світі на прізвисько Мультик, та міжвидова мутація COVID-19 з зоопарку Нью-Йорка захворіла на коронавірус тигриця. Ця спецкор стартував на два плюс два мить тому з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Ворожі обстріли на Донбасі не вщухали упродовж вихідних. Не мовчала зброя окупантів і вже сьогодні. В неділю чужинці майже півтора десятка разів обстрілювали укріплення українських військових. Били з важкого озброєння, переважно на Донецькому напрямку. Саме там один наш воїн дістав поранення. І вже від ранку понеділка російські загарбники з 82-міліметрових мінометів обстріляли позиції українців біля селища Павлопіль. Це Приазов'я. Вогонь відкрили там близько 7-ї з боку окупованого села Набережна. Після мінометного обстрілу чужинці застосували ще й протитанковий ракетний комплекс та гармати бронемашин. Наші армійці кажуть, у штабі відвантажили збурювачам спокою переконливу порцію заспокійливого. Від сьогодні в Україні діє посилений карантин. І вже у перший день нові правила існування в ізоляції спричинили цілу низку конфліктів між пересічними громадянами і силовиками у формі поліції. Я хочу прийти на частину території України, на острів. Обмежено. Це острів. Обмежено. Що обмежено? Відвідувати парки, сквери. Колеги не дають нам пройти. Тому що плохі. Це Київ. Чоловіки там намагались потрапити в гідропарк, на спортивний майданчик. Їх не пропускали правоохоронці. Ті ж наполягали, що в Україні немає обмеження на пересування. А рішення уряду про посилення карантину називали незаконним. І зараз таких випадків по всій Україні чимало. Нагадаю, посилений режим ізоляції від сьогодні діє по всій державі. Не можна тепер виходити з дому без засобів захисту, документів та більше ніж у двох, хіба лише з дітьми. Причому дітям до 14 років перебувати на вулиці без супроводу дорослих теж не можна. Під забороною користування дитячими та спортивними майданчиками, прогулянки скверами, лісопарками і прибережними зонами можна лише вигулювати домашніх тварин. Також лише з домашніми улюбленцями або в магазин чи аптеку дозволено вдихнути свіжого повітря людям, яким понад 60 років і про яких немає кому подбати. Та й те не далі, ніж за 2 кілометри від місця самоізоляції. Упродовж випуску ми ще не раз повернемося до теми нових правил життя в умовах карантину. 68 нових випадків захворювання на коронавірус зафіксували в Україні упродовж минулої доби. Ранкова статистика від МОЗ свідчить, що на тепер в Україні 1319 хворих на COVID-19. При цьому за минулу добу було розглянуто майже 400 підозр на коронавірусну хворобу і нових випадків виявили удвічі менше, аніж днем раніше. Київ надалі лідер за кількістю підтверджених діагнозів, їх 234, трохи менше 220 на Буковині. Єдиною областю, де не виявили поки що жодного хворого, залишається Миколаївщина. Недуга забрала загалом в Україні 38 життів. Також відомо про 28 людей, яким вдалося одужати. Уряд посилює обмеження і на кордоні. Тимчасово зачиняються аж 115 пунктів пропуску. Працюватимуть надалі лише 19 КПП. Мало того, через державний кордон можна буде лише проїхати автотранспортом. 5 пунктів пропуску працюватимуть на кордоні з Росією, така ж кількість у напрямку Білорусі. На українсько-польському кордоні працюватимуть пункти пропуску Ягодин та Краківець. На західному кордоні також працюватимуть КПП
Тиса, Ужгород, Дякове, Порубне. У бік Молдови будуть відкриті Паланка, Маяки, Удобне, Старокозачі, Рені та Могилів-Подільський. Пішохідне сполучення на пунктах контролю закриють геть. Також тимчасово закритий кордон для пасажирського сполучення залізницею, автобусами та літаками. На Львівщині залишається працювати єдиний пункт контролю – Краківець, Рава, Руську. На початку нової доби зачиняють. Саме там нині перебуває Марічка Кужик. Вона на прямому зв'язку зі студією «Спецскоро». Марічко, вітаю вас. Вас складно впізнати в цьому наряді. Скажіть, будь ласка, от враховуючи ці нові обставини, чи багато бажаючих з обох боків кордону скористатися останніми годинами перетину? Вітаю, Саша. Насправді на пункті пропуску Рава Руська порожньо, жодної легкової автівки. Перетнути кордон у бік Польщі хоче лише кілька вантажівок. Водії кажуть, що їх попередили про закриття пункту перетину, тому ще зараз міркують, як повертатимуться назад в Україну. Нічого, поїдемо на Ягодин. Ну, а там будемо бачити, як буде. Кажуть, що дуже великі колійки з Польщі. Цей пункт пропуску закриють сьогодні опівночі. До цього тут ще можна перетнути кордон на власному авто. Нагадаю, у Польщу нині впускають дипломатів, вантажівки, також тих, в кого є карта поляка, або тих, хто їде на лікування або має інші поважні причини. Втім, через карантинні обмеження відтепер повернутися з Польщі на Львівщину чи навпаки звідси виїхати у Польщу можна буде лише тільки через Краківець. Ось мапа, де ви можете побачити, які пункти пропуску працюватимуть. Усього їх 19. Сьогодні міжнародний автомобільний пункт пропуска Рава Руська з 0 годин буде тимчасово закритий. І всі громадяни України, які ще мають бажання чи можливість потрапити в Україну, зможуть це зробити через відкриті пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Це Краківець і Ягодин, але на своїх власних автомобілях. На Львівщині до карантину працювало 6 пунктів пропуску, 4 з них закрили ще у березні. І от зараз закривають передостанній Рава Руська, тож залишається відкритим тільки Краківець. І вже завтра прикордонники очікують можливий наплив авто. Саша. Марішко, скажіть, будь ласка, йдеться лише про автівки, приватний транспорт, наприклад, самокат, велосипед, мотоцикл, зрештою, з коляскою на 3 колесах, має бути суворо 4 колеса чи вистачить одного? Олександре, має бути транспортний засіб, у якого є державний номерний знак, тобто технічний паспорт. Велосипедом через кордон не проїхати ніяк. Дякую, Марічко. Лише 19 пунктів пропуску через український кордон працюватимуть, починаючи від опівночі 7 квітня. Подолати кордон відтепер можна буде лише на автотранспорті з номерним офіційним державним знаком. Про таке щойно наживо від КПП «Рава Руська» розповідала Марічка Кужик. Третя жертва COVID-19 на Тернопільщині. Там не пережив недуги священник, у якого першого в області діагностували коронавірус. Чоловіку було 57, упродовж 2 тижнів лікарі боролися за його життя, але останніми днями стан його чим далі тільки погіршувався. Чоловіка під'єднали до апарата штучної вентиляції легень, та сьогодні вранці він помер. Нагадаю, священник, не знаючи про свою недугу, проводив богослужіння та відспівував небіжчиків. Загалом коло контактних осіб сягає 500. Відомо, що з ним контактував і 68-річний чоловік із Монастириського району, який згодом помер також. Життя у карантині поблизу передової. Від сьогодні усі пенсіонери хутора Вільний – це Луганщина, а вони – це більшість серед місцевого населення, не вихідні. З одного боку – війна, з іншого – пости поліції. У день люди ховаються від вірусу, увечері – від куль окупантів, які свистять там просто над головами. З передової на Луганщині репортаж Руслана Ярмолюка. Це гаубиця стріляє. Дід Микола оглядається на всі боки. Бойовики спереду, позаду карантин. Від сьогодні він і усі пенсіонери хутора Вільний в облозі. Це плохо, що нас не випускають тепер. Все, сьогоднішнього дня кому 60 років, все, сидить вдома. А хто все, що принесе, я не знаю. Йому 65. Микола Григорович – колишній гірник. Тут виріс і все життя пропрацював на шахті «Родіна», з якої нині ворог обстрілює українські позиції в околиці села. Навіть у найтяжчі дні, коли міни падали на город, Микола Григорович не кинув будинку. Куди вам їхати? Кому ви потрібні? Кому? Топка вся тут, слава Богу, дрова, уголь є. Де я буду зараз уїжджати і хто там мене жде?
Дірки у стінах, вікна, що виходили у двір, заставлені старими дверима і металом. Усі електричні стовпи по вулиці побиті кулями. Хоч великого калібру стало менше сипатись на село і позиції українських оборонців, кулі і гранати розриваються регулярно. Орієнтовно з 8 години ранку починається все, ну, приблизно з, ну, зачасту з крупнокаліберного вони беруть, потім ближче до 10, там, можливо, пару пострілів з СПГ. Ну і таке ось ближче до цього часу, ну, мінометні вже частково обстріли йдуть. Яке придержування може бути? Ну, є це безконтрольно, їм без різниці. То АБСЄ. Ехо вибухів важких снарядів стоїть у полях десь біля позицій сусідів. Боєць на позивний Абдула воює з 2015 року. Каже, за ці роки аматорів з того боку і шахтарів значно поменшало, натомість побільшало спеціалістів. Якщо і стріляють, то точніше. Це стосується і ворожих снайперів. Точно б'ють, тут працює група снайперів. Дві пари. Вони стріляють по банічкам, ну, де вже вони їх виявляють. Тут видно, що це банічки, вони стараються по їм бити. Українські вояки не зводять очей з ворога, він недалеко, ховається у розбитих старих будинках. Про кожен рух на тому боці солдати знають і завчасно зупиняють наближення до своїх позицій. Дід Микола закриває хвіртку і під вечір з двору нікуди, ні ногою. Війна близько. Тепер оце гадає, як до банкомата по пенсію дістатись. За кілька кілометрів усюди пости поліції. Коронавірусний карантин. А як по пенсію їхати у банкомат на воз? Ну як, не знаю. Руслан Єрмолюк, Михайло Бутят, Олександр Лубок, Спецкор, 2+2. Києво-Печерська лавра, що її дотепер, на жаль, орендують в Україні підлеглі громадяни Нагундяєва, очільника Московської церкви, зачинилася на карантин. Богослужіння там надалі відбуватимуться, винятково в закритому режимі, без вірян. Вихідними тамтешніх релігійних діятелів протестували на коронавірус. Лікарі також оглянули і настоятеля релігійної установи московицького попа Павла. Офіційні результати аналізів мають бути сьогодні. Водночас київський міський голова Кличко повідомив, що зафіксовані 4 випадки зараження у лаврі. В оточенні начальника лаври неофіційно підтвердили, що у Павла Лебедя результат тесту виявився позитивним. Якщо пам'ятаєте, митрополит Павло до останнього заперечував можливість закриття церков на карантин, закликав парафіян приходити на церковні служби, причащатися, обійматися, цілуватися і не вірити у будь-які загрози нового коронавірусу. Настоятель Києво-Печерської лаври почувається дуже добре і немає проблем із здоров'ям. Тобто, я не знаю, які в нього результати аналізів, але принаймні в нього немає зовнішніх ознак захворювання. Хоча він знаходиться, як сказати, у самітненні і не звершує богослужінь і не контактує з іншими людьми. Церковна служба, не виходячи з салону автівки. У Південній Кореї знайшли спосіб, як задовольнити духовні потреби вірян, не порушуючи карантин. Службу там проводять просто неба на подвір'ї перед церквою. Головна умова – усі мають залишатися в машинах. Проповідь пастор читає через гучномовець, а руки до неба віряни простягають крізь відчинені люки та вікна. У кого немає автівок або ж не вистачило місця на подвір'ї, службу можуть дивитися у прямій трансляції через інтернет. Карантинні заходи під час релігійних служб влада посилила після спалаху хвороби в одній із сект. Її прибічники не повідомили лікарів про перших інфікованих, і вірус поширився по усій громаді. Плювати вони хотіли на урядові розпорядження. У Запоріжжі міська влада не виконуватиме рішення Кабміну щодо заборони автобусного сполучення. Таке рішення ухвалила мерія. Адже трамваї та тролейбуси у Запоріжжі покривають далеко не всі міські маршрути. Зокрема, до одного з найбільших районів Хортицького, де проживає понад 115 тисяч запоріжців, можна дістатися винятково через мости і тільки за допомогою маршруту. Запорізькі юристи знайшли шпаринку. В постанові уряду йдеться лише про транспорт, який працює у режимі маршрутного таксі. Це зупинка на вимогу чи висадка пасажирів у необладнаних для цього місцях. Якщо у статуті перевізників не визначена робота у такому режимі, вони не порушують закону. Тож з мікроавтобусів навіть познімали старі трафаретки із написами «маршрутне таксі». А я живу на Запорожжі лівом, я нічим другим не уїду. Я работаю на железной дороге. Люди, особенно те, которые заводчане, очень много там работают, те, которые на Запорожстале, возможности добраться просто нету. Они, как, знаете, как район, который полностью в карантине был бы. Полностью. Наши все маршрутные автобусы работают только в обычном режиме. Тобто мова не йдеться про маршрутні таксі, взагалі режим.
повалили на землю та чимдуж відгамселили. Одеські патрульні поліцейські жорстоко затримали власника кіоску на узбережжі. Кажуть, той порушував вимоги карантину. Хоча у закладі торгували лише на винос, в рукавичках та масках. Відео затримання потрапило до соцмереж і викликало просто хвилю обурення. Це відео зняли випадкові перехожі на одеській набережній. Двоє поліцейських силою затримують власника місцевої кав'ярні. Руки назад! Руки назад! Руки назад! Успокоївся! Початку розмови на відео немає. Сам потерпілий нині у лікарні. Спілкується телефоном. Каже, у заклад його викликали стурбовані підлеглі, бо правоохоронці наполягали на закритті кав'ярні, попри те, що продавці продавали напої та хот-доги лише на винос. Я прийшов, подав паспорт, все показав. Просив, на якому основанні нам не дають роботи. Нам сказали, согласно, 211-й. Я говорю, ми не попадаємо по розділ 211-й. Особо мене слушати не захотіли. Сотрудники полиции без каких-либо оснований пришли с проверкой. Хотелось бы найти понимание и добиться от сотрудников полиции объяснение, на каком основании были произведены данные действия. Втім, у патрульній поліції інцидент поки не коментують, як не пояснюють і те, чому закриттям кав'ярні займалися не рядові співробітники, а сам очільник одеської служби і керівник одного з взводів. Не прийшли правоохоронці і на брифінг, який терміново скликали обурені підприємці міста. То, що ми бачили на відео, крім як демонстрація сили і произвол, ми назвати не можемо. Два 100-кілограмові мужчини в течі 15 минут лежали зверху на чоловіка. Ми будемо требувати від міністра МВД Авакова розібратися в цій ситуації. Юристи кажуть, підприємці карантинних обмежень не порушували, бо всі працівники у масках та рукавичках і торгують ту-гоу. Прогнозують, що такі ситуації виникатимуть і надалі, бо немає чіткого тлумачення постанови Кабміну. А підприємці, мовляв, орієнтуються на мережі фастфудів, які працюють на винос без обмежень. Постановленням Кабінету міністрів України заборонено працювати суб'єктом господарства тим, хто приймає посетителей. Но Кабінет міністрів України не розкрив той вопрос, де іменно слідує приймати посетителей. Считається ли прийом посетителей на вулиці, либо в поміщенні? Власник кав'ярні готує позов до суду. Каже, віднесе заяву, як тільки вийде з лікарні, де лежить під крапельницями. Сказали сотрясіння і на знімки видно, що розтягнуті сухожилля правого плечового сустава. Груді болить десь внутрі, ну це сказали ушиб. Юристи радять підприємцям встановлювати камери, які фіксуватимуть усе, що відбувається. І потім відео, як, наприклад, ці кадри, можна буде використати у суді. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2. Вижити під час пандемії німецькі ресторатори вирішили не сидіти, склавши руки, допоки їхній бізнес розвалюватиметься, а винайшли безконтактний спосіб нагодувати клієнтів. Ну, тут у мене невеличкому франкфуртському ресторанчику із 200-літньою історією зазвичай збиралося чимало люду, аби просто ввечері випити міцного сидро. Та коли через карантин довелося закриватися, настали справді скрутні часи. Ідея з доставкою напоїв додому провалилася, виявилася надто дорогою і невигідною. Тож власники закладу запропонували своїм постійним клієнтам самовивіз і не прогадали. Тепер за їхніми сидрами, шніцелями та смаженою картоплею із сосисками вишиковуються величезні черги клієнтів на автівках. Контакт між працівниками і відвідувачами геть відсутній. Все подається на відстані через спеціально облаштовані рейки та коробочку, в яку клієнти кладуть гроші, а забирають звідти замову. Стрілянина у середмісті Миколаєва. Там у дворі офісного центру поранили Михайла Титова. У кримінальних колах чоловіка більше знають на прізвисько Мультик. Він зараз у реанімації з вогнестрільним пораненням голови і великою крововтратою. Стрілець з місця події втік. За даними місцевих ЗМІ, є ще нібито один поранений, а на місці, кажуть, знайшли кілька гільз 9-мм калібру. Правоохоронці оголосили план перехоплення. Шукають темний автомобіль на євро-номерах. Титов у 2017-му був фігурантом гучної кримінальної справи про рейдерство та розкрадання бюджетних коштів. Вибухівка на шиномонтажі. У Дніпрі розслідують замах на вбивство місцевого підприємця. 40-річний чоловік приїхав на СТО змінити гуму зимову на літню, що цілком природно.
Та щойно майстер зняв колесо отетерів, під днищем був прикріплений геть невластивий, як для типової конструкції, предмет, до якого ще й був під'єднаний мобільний телефон. Експерти вибухотехніки, коли прибули на виклик, з'ясували, що під днищем автівки справді був прикріплений смертоносний саморобний вибуховий пристрій. Нині поліція шукає виконавців та можливих замовників замаху. Наше на монтажі було виявлено близько 100 грам пластиду. Це саморобний вибуховий пристрій, який наразі направлений на експертизу, він знешкоджений. Навала лісових пожеж саме з такою ще однією напастю нині борються рятувальники по всій Україні. Лише за минулу добу, кажуть у ДСНС, сталося близько 700 загорянь полів або ж лісів. І якщо на передовій, на Донбасі, окупанти навмисне підпалюють нині сухості трасувальними кулями, аби ускладнити життя нашим оборонцям, то по всій вільні от згарбники в Україні, майже в усіх випадках, винні самі ж мешканці міст та сіл, які випалюють сухості. Дехто це робить, переконався наш Антон Страшко, просто за спинами рятувальників. Смог та їдкий запах. Останні кілька днів у соцмережах киян, окрім карантину, ще одне питання. Що горить у Києві та області? Кожен вечір запах гару на оболоні. Дихати неможливо. Коли буде нормальне повітря? Куди дзвонити? Горять ліси, поля та торфовища. На своїх сторінках відповідають рятувальники і додають вражаючі кадри. Ось кілька днів тому Обухівська траса. Вогонь стрімко йде лінією, а дим валить на міста. Це Бровари. Тут теж спершу палав сухості, а потім вогонь перекинувся на овочеву базу. І така ситуація, кажуть рятувальники, нині по усій Україні. Учора сталося 700 пожеж на полях та у лісах. І іноді, як от на Житомирщині напередодні, вогонь знищує і будинки. Чи не найобговорюванішою у соцмережах киян стала пожежа у Чорнобильській зоні. Вона виникла 3 дні тому. Ці кадри зробили пілоти служби порятунку. На них видно масштаби, як горить ліс. Рушаємо сьогодні туди. Дорогою на автозаправці зустрічаємо рятувальників. Вони мчать на інший виклик. На Демидів, на Торфяніки. А далі у одному із сіл помічаємо родину, яка палить сухості та гілля. Запитанням, навіщо розводять вогонь поруч із хатою та лісом, місцеві не раді. Кажуть, встигнуть загасити, якщо що. Що це ви вирішили палити? Ідіть. На цих кадрах, які нині ширяться мережею, люди теж мали воду. Але за кілька хвилин полум'я із вогнища перекинулися на територію обійстя, дерева і ледь не дійшло до будинку. Під'їжджаємо до Чорнобильської зони. Розминаємося із десятком пожежних автомобілів. Це столичні рятувальники, які саме їдуть із зони відчуження. Кажуть, там вже вогню немає і радіаційний фон не перевищував у ці дні норму. Утім, зовсім поруч, навколо невеликого села, масштабна операція із відбивання вогню. 3 чоловіка пішли туди, щоб не було загрози. 2 машини поїхали туди, там 8 чоловік, щоб отуда десь трава горить. До гасіння пожежі тут долучились рятувальники із багатьох частин Київщини. Наприклад, ось бачимо хлопця із Бучі. У небі нині 3 літаки і гелікоптер. Спершу пілот гелікоптера облітає територію, щоб побачити згори, де є осередки займання і тління, ну а потім пожежні ани скидають тонни води на ці ділянки. Рятувальники розповідають, поки одне займання гасять, у іншому місці місцеві запалюють новий вогонь. Учора одного палія схопили і здали поліцейським. Порушили справу через знищення 5 гектарів лісу. Ось цю жінку теж рятувальники упіймали на гарячому. Вона каже, вогнем хотіла відлякнути лисиць. По якій причині ви підпалили оце, що зробили село такий вред? Ну то що лисиці ганяють. Після того, як гелікоптер кілька разів скинув воду, пілоти сідають просто біля села, згортають своє обладнання і летять на дозаправку. А рятувальники на землі тим часом отримують новий сигнал, їдуть і вчергове просять не розводити багаття ні на дворі, ні тим паче у лісах та полях. За ними. Антон Страшко та Владислав Журенко, Спецкор 2+2. Розповсюджували фейки про коронавірус та заклики до перевороту. У Дніпрі викрили потужну ботоферму. Вона діяла нібито на замовлення кураторів з Росії. Кажуть, таке в СБУ мало понад 5 000 підробних акаунтів у соцмережах, де начебто від імені українських громадян розповсюджували провокаційну інформацію. Зокрема, неправдиву про поширення COVID-19 в Україні. Фейкові користувачі, твердять у СБУ, також закликали до повалення конституційного ладу та захоплення влади. Потужне обладнання, що забезпечувало роботу ботоферми, СБУ вилучило в бізнес-центрі Дніпра і показало. Втім, жодного прізвища, посилання на фейковий акаунт або ж приклад закликів до повалення конституційного ладу в СБУ не навели, запропонували просто їм повірити.
стороннім вхід заборонено колючим дротом та барикадами. На півночі Індії місцеві захищаються від коронавірусу. Більшість випадків зараження в Україні зафіксували у містах, тож селяни вирішили забарикадуватися, щоб і чужих не пускати, і свої не виїжджали. А ще посилили у такий спосіб боротьбу з комарами, аби знизити кількість хвороб, які переносять комахи. Індія на карантині вже майже 2 тижні. За цей час хворих виявили 4300, а загинуло вже понад сотню людей. Вперше за 167 років країна закрила свою залізницю. До 20 тисяч вагонів переобладнають в ізолятори для пацієнтів, хворих на коронавірус. А от на Волині монахи возять лікарів на роботу. Відтоді, коли в області заборонили пасажирське перевезення, десятки медиків з навколишніх сіл не могли дістатися до лікарні в обласному центрі. Тож звозити медперсонал на роботу та забирати лікарів звідти узялися паноці. Роблять це безкоштовно, в перервах між перевезеннями, бачила Тетяна Хомич, годують копів та медиків на блокпостах. На годиннику 6:30 отець Константин допиває вранішню каву та сідає за кермо. Своїм бусом йому треба об'їхати і 6 сіл. Там на зупинках на нього вже чекають медики. Все залежить від зміни. Інколи буває багато, інколи навіть до 10 чоловік. Монахи взялися возити медиків одразу після того, як заборонили міжміське сполучення. Роблять це безкоштовно. Гроші на пальне, кажуть, жертвують благодійники. Чого б нам би як церкви не піти до людей і бути з ними там, де зараз це найбільш потрібно. Ця жінка працює в лабораторному центрі. На роботу зі священниками їхатиме вперше. Я вас на клима савури завезу аж. Добре. То ви сідайте до мене. Більшість медиків уже знають, за яким маршрутом їздять обидва автобуси. Чекають кожен на свій. Раніше, кажуть, доїхати до обласного центру було справжнім пеклом. Таксі ловили, машину просили знайомих, платили гроші. Так, трошки ногами йшли, поки до поля доходили, там когось ловили. Дві сусідки, Галина та Валентина, працюють у пологовому. Монахам не надякуються. Я їхала лічну роверу. Подій назад. 65 років бабі. Уже за годину медики дістаються своєї роботи. Добре, що люди є. Ну ви не спізнюєтеся. Ні. Вчасно привезли. Вчасно. І поки в священників є трохи вільного часу, вони готують їжу для копів та медиків, які на холоді чергують на блокпостах на в'їзді в Луцьк. Підгодовують їх вночі та по обіді. Увечері була риба. Карпа на мангалі з томатним соком. У день на блокпост привезли борщ. По монастирському рецепту зварений чай гарячий. Ну і там такі булочки. До чаю. Постійно допомагають, все привозять. Смачно? Так, да, дуже смачно. А вже за кілька годин у медиків закінчується зміна, тож зволікати ченцям часу немає. Треба всіх, кого відвезли на роботу, повернути додому. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Волинь. Спецкор 2+2. Вперше у Сполучених Штатах офіційно зафіксований випадок передачі коронавірусу від людини до тварини. У Нью-Йоркському зоопарку заразилася 4-річна тигриця. У неї та ще 5 тигрів та левів почали проявлятися ознаки респіраторної хвороби. Тож у тварин взяли аналізи, які підтвердили діагноз COVID-19. Припускають, що хижаки заразилися від доглядача, працівника зоопарку. Втім, у звірінці обережно припускають, що вже незабаром усі тварини зможуть одужати. Ну і ми повертаємося до головної теми дня, до нових правил існування в Україні. Тепер ми житимемо між 2 загрозами – поширенням епідемії та нелюдськими штрафами за найменшу провину. Без маски дитини чи собаки на вулиці одразу стане вам щонайменше 18 тисяч гривень. І все це не заради наповнення і без того дірявого бюджету, переконують у МВС, а винятково із турботою про пересічного громадянина, аби той вижив. Чи функціонує ще країна від самого ранку на вулицях столиці, перевіряв Олександр Загородний. Це Валентин. Йому 20 і він дуже хоче у гідропарк. А це поліцейські. Їх 20 і вони Валентина не пускають. А чому це він не хватає? Ні, мародьори, я не знаю, що це прийшло. Поліцейські не пускають гідропарк відвідувачів, посилаючись на рішення Кабінету міністрів України. Хлопець апелює до Конституції. Юридична суперечка затягується, зрештою Валентин іде до води, роздягається і пірнає. Він пливе на той бік до омріяного гідропарку. Але поліцейські бігають швидше. Та що ви там не хочете? В
Втекти від кількох десятків правоохоронців Валентина можливості не було. Тому трохи пообурювавшись, він таки сідає в одних плавках в поліцейське авто. І їде до відділку. Туди, де вже сидять двоє його товаришів по спорту. Їх затримали на 2 години раніше. Їхню справу розглядатиме суд за тиждень. Валентин та його друзі – спортсмени. Вони звикли ледь не щодня ходити ось на цей спортмайданчик. Тепер їх сюди не пускають. Кажуть, тут можна підхопити вірус. І все-таки логіка у тому, щоб заборонити займатися на спортмайданчику, є, кажуть фахівці, і пояснюють дуже просто. Наприклад, інфікований може елементарно покашляти на цю трубу. Підходить інший, хапається у цьому місці рукою, підтягується, а потім неєш, витирає піт на своєму обличчі. Гідропарк – місце завжди людне. Його пляжі, затоки оспівані народом у піснях та показані у кліпах. Всі кияни йдуть на гідропарк. Гідропарк – це наша славна мрія. Тут на нас чекають день і ніч. Гарний пляж і ох, які дівчата. Але тепер, попереджає поліція, замість дівчат у гідропарку їх зустрічатимуть ох, які патрульні. Дядь, пожалуйста, там є кошелек, мій лежить, днем паспорт. Пожалуйста, помоги. Надо, щоб ти мені прислав фотку. А це вже контрактова площа столиці. Патруль зупинив хлопців без паспортів, але з пивом. Кого не чіпають поліцейські? Кур'єрів. Складається враження, вони всюди. Роботи і справді стало більше і платять добре, зізнається Павло. Хлопець працює пішо, але сподівається, за карантин заробить собі на якийсь транспорт. За карантин? Я думаю, на мопед точно можна, а от на авто... Перший день суворого карантину позначився і на центрі столиці. На вулицях багато автівок, а от перехожих – одиниці. Майдан Незалежності сьогодні схожий на той самий зі стрічки «Слуга народу», коли президент Голобородько гуляє порожнім Києвом. Ей! Люди! Ей! Олександр Загородний, Антон Філіп, Вадим Литвин. Спецкор 2+2.